Дотримуватись карантину закликали зірки фільму «Зараза». Стрічка вийшла у прокати ще 9 років тому, однак популярності набула після початку пандемії. Мет Деймон, Кейт Вінслет, Дженніфер Ель і Лоуренс Фішберн звернулися до глядачів, закликавши мити руки і дотримуватись соціальної дистанції. Поради актори дали від імені своїх персонажів. Wash your hands. Мийте руки так, ніби від цього залежить ваше життя, тому що зараз таким може бути. Або від цього залежить життя когось, кого ви любите, або життя тих, кого ви, можливо, не знаєте, але вони все одно заслуговують на вашу увагу. Кожного разу, коли ви передаєте цей вірус комусь іншому, ви фактично передаєте його ще 3 або 4 іншим людям. І потім ці люди зроблять те саме. Тому одна людина перетворюється на сотні, які потім перетворюються на тисячі.